Вітаю, друзі! З вами компанія Макош. Мене звати Віталій і я агроном-експерт. Також до нас завітала Мар'яна. Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо тему «Основне живлення садів восени». Для підживлення саду восени зазвичай використовують фосфорно-калійні добрива, оскільки використання азотних добрив в даний період є малоефективним. Тим більше, що азот – рухомий елемент і може промиватися в нижні шари ґрунту. Віталій, а як же ми проведемо основне удобрення, якщо зазвичай ми не проводимо обробіток ґрунту в саду? Основне удобрення ми будемо проводити, вносячи добрива поверхнево, адже у випадку з фосфором та калієм вони навпаки є малорухливими, тому ми їх вносимо з осені, а в осінньо-зимовий період вони розчиняються за допомогою опадів і снігу і поступово будуть проникати в ґрунт, до коренів рослин. Віталій, а коли краще проводити таке підживлення в саду? Таке підживлення краще проводити восени після збору урожаю, коли є вже достатня кількість опадів. На моїй практиці доводилося вносити добрива навіть по снігу глибиною 10-15 см. Але хочу зауважити, що при цьому дуже важливо, щоб ґрунт під снігом не був замерзшим. Адже під час танення снігу добрива можуть стекти разом з талою водою. При цьому ми втратимо не лише добрива, які наразі не дешеві, а також завдамо значної шкоди довкіллю. Тобто я так розумію, що для підживлення фосфором та калієм можна піти двома шляхами. Так, перший шлях – це вносити окремо фосфорні та калійні добрива. Спочатку ми вносимо один вид добрив, потім інший, але це все лишні затрати. Інколи аграрії йдуть шляхом змішування фосфорних та калійних добрив. Але тут проблемою є те, що фосфорні добрива зазвичай мають круглу гранулу, а калійні добрива мають ламану гранулу, і не можна їх рівномірно змішати та внести. Внесення буде неякісним. І знову ж таки, десь попаде більше фосфору, десь попаде більше калію. Це буде досить важко відрегулювати. А який другий шлях? Другий шлях – це вносити комплексні добрива, підібравши відповідну формулу для оптимального живлення вашої культури. Особисто мені цей шлях подобається більше, адже існує велика кількість комплексних добрив і можна легко підібрати формулу для забезпечення оптимального живлення та для отримання максимального врожаю. До речі, у саду краще добрива вносити так, щоб основна частина добрив потрапляла у пристовбурну смугу, де знаходяться корені рослин. Це роблять за допомогою спеціальних обмежувачів на розкидачах, щоб добрива не летіли за межі ряду. Віталій, а від чого це залежить? Це залежить від типу ґрунту, від підщепи, від віку саду, від способу утримання міжрядь. Адже міжряддя може бути від 3 метрів в інтенсивних садах до 8, якщо це старі або горіхові сади. Підщепа може бути карликовою, середньорослою чи сіянцевою, сильнорослою. Ґрунт може утримуватися під чорним паром або за допомогою задерніння. Віталій, в мене виникає таке питання про хлор. Як же бути з хлором? Адже більшість плодових дерев не люблять хлор у мінеральних добривах. Так, дійсно, для плодових дерев краще використовувати безхлорні добрива. Але питання в тому, що калійні безхлорні добрива чи комплексні безхлорні добрива, тобто ті, що містять сульфат калію, а не хлорид, набагато дорожчі. А садівники в теперішній час змушені рахувати кожну копійку. Отож, виникає ще одне запитання. Чи варто підживлювати плодові дерева добривами з хлором? Варто. Тільки слід правильно підібрати термін внесення. Якщо ми, наприклад, будемо вносити хлоромісні добрива восени, то хлор промиється в нижні шари ґрунту, а калій залишиться в верхньому кореневому шарі і буде живити наші рослини. Проблеми з надлишком хлору зазвичай виникають при використанні чистого хлористого калію. Якщо ж використовувати комплексні добрива, частка хлору буде значно менше. Якщо ж також їх вносити в відповідні терміни, то шкоди від хлору не буде взагалі. То значить, що калійні добрива потрібно тільки восени вносити? Насправді термін внесення залежить дуже від багатьох факторів. Наприклад, від типу ґрунту, від його гранулометричного складу, від кількості опадів. Калій, хоча й рахується малорухливим елементом, але він може рухатися до 1 мм за день. Цей показник буде залежати від типу ґрунту. На важких ґрунтах він буде рухатися помаліше, на легких буде рухатися швидко і навіть на піщаних ґрунтах може промиватися. То що на піщаних можна краще навесні вносити? Так, на піщаних ґрунтах можна вносити по мерзлоталому ґрунту,
але не пізніше середини березня, щоб хлор все ж таки встиг промитися. А як же фосфор? Адже він теж малорухливий, навіть менш рухливий, ніж калій. Так, Мар'яна, тут ти права. З фосфором є питання. Його краще було б вносити і заробляти в ґрунт. Але дуже мала кількість фермерів використовують приштамбовий обробіток. Більшість застосовують гербіцидний пар і вносять добрива поверхнево. Саме тому дуже важливим є перед закладанням саду проводити основне удобрення. Внести 60-80 кг у діючій речовині фосфору, 100-120 кг у діючій речовині калію і вже потім щорічно поновлювати ці запаси. Виходячи з твоїх слів, Віталій, я думаю, що варто проводити аудит ґрунту. Так, варто. Адже щороку в інтенсивних садах ми отримуємо 40-60 тонн з гектара врожаю. Також велика частина поживних елементів втрачається разом з гілками, які ми обрізаємо і вигортаємо чи вивозимо за межі саду. Тому варто проводити аудит, щоб знати, які саме запаси потрібно поповнювати щороку для отримання максимальних врожаїв. Отже, я зрозуміла, що перше, фосфорно-калійні добрива варто вносити восени. Друге, можна вносити хлорні добрива, але в певний період. І третє, що все-таки живлення залежить від типу ґрунту. Віталій, хочу тобі подякувати за таку цікаву інформацію, за твій досвід. А нашим глядачам хочу сказати, що ви підписувались на наш канал в Ютубі, в Телеграмі, ставили лайки. І як завжди, якщо у вас виникають питання, ставте їх в коментарях під цим відео. Всього найкращого! На все добре!